Віктор Янукович ініціює дострокові президентські вибори. Верховна Рада прийняла постанову, що працює безперервно. Фракція Партії регіонів стрімко втрачає депутатів. Кількість постраждалих під час утичок у Києві зростає. Про ці та інші новини дивіться у цьому випуску Hot News. У студії Вікторія Ляшевська. У Верховній Раді готують закон про повернення до Конституції 2004 року. До цього парламент проголосував за постанову, що засуджує застосування насильства проти демонстрантів. Постанову ухвалили 236 депутатів. Згідно з документом, має бути припинено вогонь, військові мають повернутися до казарм. Також забороняється використання зброї. Друге, що стосується того порядку денного, про який ви заявили, негайне повернення до Конституції 2004 року, ніякий не закон про амністію, а закон про звільнення від кримінальної відповідальності. Те, що відбувається сьогодні, це потрібно зупинити. Сотні жертв. Я хочу подякувати, перш за все, депутатам, які вчора зібрали, щоб засудити дії, які відбуваються. Вони проявили свою громадську позицію. Ми зобов'язані тут зараз приймати рішення. Вчора, шановні колеги, ми пережили трагічний день. Але президент і лідери опозиції напрацювали ряд рішень, які ми маємо сьогодні ухвалити. Окрім цього, Рада заборонила анонсовану силовиками антитерористичну операцію та скасувала заборону на в'їзд до Києва. Віктор Янукович ініціює дострокові президентські вибори, повернення до Конституції 2004 року та виступає за формування уряду народної довіри. Таку заяву оприлюднено на офіційному сайті президента. Також в ній йдеться про необхідність припинити насильство для уникнення нових жертв протистояння. Заява Януковича повторює пункти угоди, яку він та лідери опозиції обговорювали в присутності посередників з Німеччини, Франції, Польщі та Росії впродовж 9 годин. Однак у ній вказано, що конституційна реформа має закінчитись до вересня. Відтак, лише тоді, але не пізніше грудня, можуть відбутися дострокові вибори президента. Об'єднана опозиція на зустрічі більшістю голосів підтримала такий крок, але потім заявила, що повинна узгодити цей план з Майданом. Фракція Партії регіонів стрімко втрачає депутатів. Заяви на вихід з Партії регіонів продовжують писати депутати Верховної Ради, керівники обласних осередків Партії регіонів, обласні депутати та мери. Тим часом у київському готелі «Україна», який розташований неподалік від Майдану, облаштовано тимчасовий шпиталь та морг. У вестибюлі готелю приймають поранених та вбитих. Підлога вкрита плямами крові, так само, як і меблі, і навіть стіни. Медперсонал працює без перепочинку. Лікарі повідомляють про важкі вогнепальні поранення. Він яка зброя попала. Отут в серці вилетіла на плечах, він лежить весь в крові, отам, в холодній землі. Killed people. All of them were shot. Ми маємо 12 убитих, всі з яких дістали кулю від дуже фахових снайперів. Їх вразили просто у серце. Подекуди ззаду, подекуди спереду. Декого поцілили у коронарні артерії. Декого з поранених потім перевозять на захід України до Львова або Тернополя, де є більш безпечно. Туди їх привозять лікарі та добровольці автомобілями вночі. І далі остання інформація щодо загиблих у сутичках. Загальна кількість жертв – 80 людей, з них 16 правоохоронців. Про це повідомляє офіційний сайт МВС України. За даними Міністерства охорони здоров'я, за вчорашній день померла 51 людина. Це і протестувальники, і правоохоронці. До лікарів за 4 дні по допомогу звернулись майже 600 осіб, 369 госпіталізовано. За даними волонтерської групи «Майдан СОС», серед загиблих – 62 протестувальники. Страшний вечір четверга. Через велику кількість жертв в авральному режимі працювали столичні морги.
Туди загиблих доставляли всю минулу добу. Майже всі активісти з кульовими пораненнями в голову, кажуть патологоанатоми. Назвати точну кількість жертв в морзі поки що не можуть. Кажуть, їм потрібен час, щоб все оформити і зареєструвати. Біля будівлі моргу рідні та близькі загиблих. Люди чекають, коли їм дозволять забрати тіла. Вчора ми надавали інформацію про банківський ажіотаж, який охопив всю країну. Люди ставали у довжелезні черги, щоб зняти гроші, бо ширилися чутки, що всі рахунки ось-ось заблокують. Наразі Нацбанк офіційно прокоментували ситуацію. Система електронних платежів Національного банку функціонує без збоїв. Національний банк проводить стандартні операції. У Національного банку достатньо ресурсів для забезпечення безперебійного підкріплення банків готівковими коштами у національній валюті на всій території України. Наш головний пріоритет – захист інтересів вкладників та стабільність банківської системи. Київ офіційно відмовився від випуску євробондів на 2 мільярди доларів. Їх мали розмістити на ірландській фондовій біржі, а викупити мала Росія. Саме в такій формі Україна мала отримати грошову допомогу. Її загальний розмір складає 15 мільярдів доларів. Це рішення російський лідер Володимир Путін озвучив наприкінці минулого року. Частину цієї суми, а саме 2-мільярдний транш, Україна мала отримати вже цього тижня. Однак потім російська сторона загальмувала. Кремль попросив спочатку стабілізувати ситуацію в державі. Один з найвідоміших будинків Варшави – Палац культури та науки, що у центрі польської столиці, освітлюватимуть кольорами прапору України. Влада Варшави ухвалила таке рішення на знак солідарності з народом України. Таку солідарність висловлюють не лише у Варшаві. Організація Об'єднаних Націй з українським народом – такі слова пролунали з вуст генерального секретаря ООН Пан Гі Муна. Організація може і буде допомагати Україні у врегулюванні кризи. Про які саме кроки йдеться, генсек не уточнив. Водночас він висловився за мирне врегулювання кризи і підкреслив, кривава бійня в Києві не має більше повторитися. Кликаю і протестувальників, і правоохоронців скласти зброю. Закликаю всі партії досягти в політичному діалозі вагомого рішення, а владу відмовитися від надмірного застосування насильства. Це єдиний шлях припинити криваву бійню і знайти вихід з політичної та економічної кризи. Як щойно стало відомо, активісти не залишать Майдан Незалежності та захоплені приміщення, незважаючи на поступки влади. Рада Майдану відмовляється підписувати угоду з опозицією і наполягає на негайній відставці президента України Віктора Януковича. Проведення позачергових президентських виборів у квітні, а не у грудні. Нагадаю, Віктор Янукович ініціює дострокові президентські вибори, повернення до Конституції 2004 року та виступає за формування уряду народної довіри. Іде на поступки. Ви знаєте, зупинилися вже, хватить мені, крові, я думаю, вам вже однаково, що це куриця там каже. За вчорашній день тільки немає. 70 людей. Вже ми будемо ставити умови. Дівчат. Так чи ні? Ми продовжуємо трансляцію подій з Києва на телеканалі 100% та на нашому сайті. Про останні новини будемо повідомляти у наступних випусках. Побачимось.